Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Політик Андрій Рева поговорив за Олександром Близнюком. Ох, і дістало зеленим. Далі пряма мова. Андрій Рева, вони ж ламали усе, що вони перед собою бачили. Вони не прийшли, щоб щось створити, а вони прийшли ламати. Хочу нагадати, що у них була ідея взагалі продати приміщення на Банкові і орендувати десь офіс Прозоре, щоб президент працював, навколо нього якісь інші фірми орендували, щоб він із ними тусувався. Ви уявляєте рівень державного розуміння цих людей? Це була їхня ідея. Що би сьогодні вони робили, якби вони продали це приміщення на Банкові з бункером, з усіма системами зв'язку і перебували б зараз в якомусь Прозорому офісі? Це ж у людей клепки немає, що ворог може підслуховувати, що вони можуть працювати і знімати інформацію, що вони себе уявляють, от що, ми сюди приїхали, тут наша компанія під вагоном територію, у вагоні директорія, за 5 років вони зламали систему державного управління. Ось як конституційні органи правління є, які на нашій країні знецінені, вони втратили свій політичний статус. Перетворилися у ніщо, вони без вказівки, без телефонного дзвінка в офісі президента не можуть кроку ступити. Кадрова політика відповідна, хто повинен бути на посадах? Повинні бути виконавці, я сказав, і він побіг, не думаючи, чи правильна команда, чи неправильна, і хай спробує щось сперечатися. І я ж пам'ятаю, як розповідали, що перед вторгненням рашистів у січні 2022 року Зеленський проводив нараду, мовляв, у нас усе на замку, і один з генералів почав був розповідати про проблеми, що їх треба вирішити. Реакція президента, він повертається до Єрмака і каже: Андрій, почему этот военный меня пугает? Олександр Близнюк. Мені цікаво, куди вони всі будуть тікати, чи будуть вони тікати з країни, чи залишаться тут, а після закінчення війни. Андрій Рева, пам'ятаєте, це як у тому анекдоті про Штірліца. Не одному вам Штірліц хотілось на родину. Сказав Мюллера, тяжко усаджуваясь в уходящую совєтську підводну лодку. О, так і ці. Тільки закінчитися щось якимись серйозними проблемами, з'ясується, що вони всі були росіяни, мають російські паспорти, як в цьому впевнений. До речі, про це говорив Арестович після того, як його вигнали з офісу президента. Він почав розповідати, що там одні росіяни. Справа не тільки у прізвищах Єрмак, Смірнов, Татаров і вже інша справа в їхній ментальності. Вони, каже, мислять як росіяни, говорять як росіян, і найголовніше, що вони будують Росію 2.0 в Україні, ту, яка їм ментально ближче. Чому Залужного зняли? Він ментально далекий від Зеленського, а Сирський ментально ближчий. Залужний говорить українською мовою, тому нерозбірливо. Олександр Близнюк. Так, вже і Сирський не подобається, треба ж на когось собак повісити. Андрій Рева, для того Сирського і брали, щоб усіх собак повісити, але з погляду спілкування Зеленському легше із сирськими спілкуватися, там немає такого бар'єра, який у нього був Залужним. Залужний українець за своїм етнічним походженням, оця хитрість наша українська, оцей спосіб мислення український, він вступає в суперечність із криворізьким менталітетом в людей, деякі взагалі немає ніякої національності. Запитайте, хто вони такі, вони вам не скажуть. Мислять вони абсолютно не так, як мислять той же Залужний, патріотами про людське око. Вони стали тільки вимушено було до цього, головне їхнє гасло було: а какая разниця? Ви ніколи не задумувалися, чому Путін такі надії покладав на Стамбульські угоди? Скажімо так, був пункт відмовитися від української мови як державної. От скажіть, як для Арахамі, який брав участь у перемовинах, яку цінність має українська мова? Ви хочете, щоб була російська мова? Я ж і так по-русски говорю, зачем мені ваш український язик? Лише потім до них дійшло: стоп, хлопці, це в нас це влаштовує Путіна, це влаштовує, але ж ми матимемо колосальні проблеми всередині країни. Тут люди готові померти за це діло, і вони нас просто знесуть, якщо ми це підпишемо. Сьогодні вони розповідають, ми ніколи не підемо на Мінські угоди, ніколи не підемо на Бутапештські. Звісно, не підете, ви навіть на Стамбульські угоди не пішли, ми ж читали, а там не було ні того, що є в Мінських угодах, ні того, що є в Будапештських. Там просто капітуляція, і ви готові були її підписати. Олександр Близнюк. Так, а Мінські угоди – ця перемога була для України. 2/3 Донецької та Луганської областей тримала Україна під контролем, Маріуполь був наш, Бердянськ, Херсон, Волноваха, Ізюм, Сєвєродонецька – усі міста були тут. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!